Хочете бачити божевільний і неадекватний контент? Хочете зануритись в атмосферу настоящої деградації? Хочете бачити пузатих мужиків, котрі пляшуть в одних трусах? Тоді вам на мій канал Trash Vision. Тут ви то все побачите і навіть більше. Ще набагато чого цікавого я залишатиму посилання в описі, якщо не забуду. Будьте певні, я знаю, чого ви хочете. Тому будемо сходити з розуму разом.